Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати, як завжди, по вівторках. І я не втомлююся повторювати, що ми зустрічаємося в нашій студії з освітянами області, знаємо щось новеньке, знаємо, чим вони живуть і чим можуть порадувати. Масове закриття шкіл у сільській місцевості. Саме такими новинами останнім часом просто кричать інтернет-ресурси саме про такі новини. Чи дійсно це так і чи чекає це на нас, ми дізнаємося сьогодні у студії, тому що я рада вітати у нас Веліховську Аллу Борисівну, директора Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської ОДА. Це, напевно, та людина, яка найбільше знає в нашій області про те, що чекає нашу освіту, і які новини з'являються першими, вони доходять до вас, так? Доброго дня вам. Доброго дня, Марина. Отже, ми наголосили на такій печальній темі. Дійсно, дуже багато пліток, дуже багато новин, які не знаємо, звідки беруться. Тому хотілося б дізнатися з перших уст, так би мовити, про те, що це, звідки це взялося і що це означає взагалі. Я дякую вам, Марина, за можливість ще раз звернутися в ефірі до наших глядачів і ще раз проговорити ті реформи, які очікують на освіту в нашій області. І дійсно сказати, що в більшості це плітки, і пов'язані вони, напевно, чи з необізнаністю, чи з якимось думками, не буду говорити якого окрасу, але масового закриття шкіл бути просто не може. От за останні роки, у нас в останній рік закрилось 10 шкіл. 10 шкіл першого ступеню, але з них 9 було вже приостановлено, тобто призупинено. Я перепрошую, але давайте трішечки так розгалуженіше, тому що ті, хто не знають, школи першого ступеню. Так, це початкова школа. Другий ступень – це 5-9 класи, і третій ступень – це 11-річка. Якщо мова йде про початкову школу, то, напевно, ці школи десь в сільській місцевості. Так, ці школи були в сільській місцевості, і там просто немає учнів такого віку. Зрозуміло, що школи були призупинені, вони не працювали. Ну і так, як на перспективу дітей не з'явилося саме в цій селі, було вирішено їх ліквідувати. Ага. Ну, з часом, коли з'являться діти, зрозуміло, що приміщення все зберігається, можна буде відновити. Чим поширена от, в основному ці думки про те, що буде масове закриття шкіл? Я думаю, всі знають, не секрет, що у нас дійсно через демографічну ситуацію дітей, ну, на жаль, стало менше, особливо в сільській місцевості. Ті будівлі, які сьогодні існують в школах, вони на третину заповнені учнями. Тобто буває таке, що потужній шкіл, наприклад, на 500 учнів, а сьогодні відвідують її 50-60. Це опалення, це утримання будівлі, це забезпечення навчального процесу, це харчування. І багато ще таких проблем, які пов'язані саме з тим, що не наповнювані школи. Я, наскільки, якщо я помиляюся, то поправте мене. Наскільки мені відомо, що нібито фінансування на утримання будівлі йде не на кількість, яку вона розрахована, а на кількість, яка вчиться дітей, так? Абсолютно. Якщо правильно. Потрібно, наприклад, щоб утримувати цю будівлю, потрібна наповнюваність 500 так. дітей, але якщо навчається 50, то дають фінансування тільки на отих 50 дітей, а все інша будівля може бути взагалі не профінансована. Абсолютно правильно. На кожного учня у нас сьогодні діє принцип, що гроші йдуть за дитиною. На кожного учня відпускається державна освітня субвенція. Минулого року її вона була 8,9 тисяч гривень на рік. Це із розрахунку на кожного учня. Причому оця сума дається на дитину, яка мешкає в місті або мешкає в селі, незалежно від її місця проживання. Тепер уявіть собі, коли на район приходить така от сума по кількості учнів. Саме районний бюджет розподіляє ці кошти між навчальними закладами. І так стає, що ті школи, в яких дуже мало навчається дітей, вони тягнуть основну суму з цього бюджету.
От минулого року у нас на утримання дітей в таких школах в Братському районі, наприклад, уходило більше 40 тисяч на рік. От уявіть суму, практично 9 тисяч дається на дитину, а на цих дітей були змушені витрачати більше 40. Причому, я думаю, ви самі розумієте, що якість процесу від цього ж не покращується, навчального процесу я маю на увазі. В більшості шкіл це от такі в сільській місцевості, про які ми зараз говоримо, малокомплекті. Через те, що на паралелі менше 5 учнів не можна утворювати класи. Застосовується така форма, як індивідуальне навчання. Що таке індивідуальне навчання – це 5 годин на тиждень робота з учителем. Весь інший час дитина, скажімо так, самостійно навчається на дому. Якість процесу сумнівна. Те, що дитина сама сидить і гризе граніт науки, я думаю, ви теж розумієте, що цього не відбувається. Гроші йдуть шалені. Вчителі працюють, і один вчитель викладає декілька предметів. Фізику, хімію, біологію, англійську мову. Цього якось і цього також іншого. Не повишається. Так само ви розумієте, що від цього якість процесу теж не покращується. Таким чином йдуть шалені кошти на утримання будівлі, в якій не навчаються учні, на організацію навчального процесу, який як таковим бути не може. І це все тягнеться з інших шкіл. Тобто там, де є велика кількість учнів, але через брак коштів, які забирають для оцих малокомплектних шкіл, там теж не може бути якісного процесу. Я знову ж таки перепрошую, просто озвучили суму на одного учня в рік, так? Так. І зараз це може стати приводом до наступних пліток. Що от в рік виділяється на дитину стільки коштів, чесно кажучи, так між нами, що більшість батьків ще скажуть, а що ж це за кошти? Куди вони йдуть? Це державні кошти, які йдуть на утримання будівель, на заробітну плату вчителям, на організацію навчального процесу, на харчування учнів. Цього року ви знаєте, що було прийнято, що харчувати дітей тільки пільгових категорій. Малозабезпечених, дітей-сиріт, дітей, які знаходяться під опікою, дітей з інвалідністю, які навчаються в інклюзивних класах. Тому трошки дещо вона була зменшена, ця субвенція, однак вона існує, це державна субвенція. Повірте, це не такі великі гроші отримати на рік. Порахуйте це, будь ласка, як кажуть, на місяць, ви зрозумієте, що це невелика сума. І знов я хочу наголосити на тому, що саме через те, що у нас наші будівлі не використовуються повністю, саме через те, що у нас ми не можемо організувати якісного процесу, і виникла потреба в реорганізації шкіл. Інакше кажуть, оптимізація, модернізація, але я все ж таки схиляюся к тому, що це реорганізація шкіл. Що це означає? Ну, напевно, можна організувати підвіз дітей там, де школи знаходяться не так далеко, в межах пішохідної досягнення, або до 15 кілометрів. Тобто там не так складно організувати підвезення дітей, на це теж виділяються певні кошти, і можна забезпечити дітям якісне навчання. Була придумана нова модель, оце опорні школи, про які сьогодні всі говорять. Що таке опорна школа? Неодноразово чули, так. І, до речі, знову ж таки в тому інтернеті днями розповсюджена інформація про миколаївські школи, так, там, де директор одної з шкіл хоче зробити свою школу опорною, і вже батьки також панікують, що їх навчальні заклади закриються. Ну, по-перше, зразу хочу сказати всім батькам, що департамент освіти, наш департамент обласної державної адміністрації не має повноважень щодо закриття хоч однієї школи. Це виключне рішення тих, у кого школи стоять на балансі. Тобто місцевих органів самоврядування. Що це означає? Тільки через сесію районної або міської ради можна закрити ту чи іншу школу. І вирішувати це будуть депутати. От ваші депутати районної ради, ваші депутати міської ради. І як вони вирішать? Але перед цим зрозуміло, що повинна йти велика інформаційна
робота роз'яснювальна, зустрічі з батьками, це обов'язково економічне обґрунтування, наскільки це доцільно, і тільки після того вони мають приймати якесь рішення. І зрозуміло, що воно завжди повинно бути на користь дітей. Що покладається в основу цього поняття «опорна школа»? Ну, щоб було зрозуміло, люди, скажімо, більш старшого покоління пам'ятають, були школи восьмирічки і десятирічки. Угу. От так зараз щось на кшталт планується. Робити там, де мало комплектні школи, одну школу, яка знаходиться всередині 1-3 ступенів, яка буде забезпечувати навчання дітей з 1 до останнього класу. Школи, які супутники, тобто ті, які знаходяться поруч, залишаються школами або 1 ступеня, тому що відповідно до нового закону про освіту, там, де живе дитина, там повинна бути школа. Навіть якщо одна дитина. Початкова. Це означає, що в сільській місцевості, в кожному селі, де є діти, повинна бути навчальна початкова школа. Так от, це будуть філії. Тобто діти будуть приписані до основної школи, опорної, а навчатися будуть в тому закладі, в якому вони є. Після того, як дитина закінчує початкову школу і переходить в 5 клас, вона може вже їздити, і тому що шкільні автобуси теж передбачаються, і вже ми зробили перші кроки до цього. От, дитина буде їздити і отримувати якісне навчання. Району значно легше фінансувати одну опорну школу. Причому з держави виділяється освітня субвенція спеціальна на те, щоб можна було придбати класи природничо-математичного спрямування, комп'ютерні класи, забезпечення Wi-Fi, спортивні майданчики, саме для того, щоб організувати там якісне навчання. І саме головне, про що ми завжди забуваємо, коли ми дуже переживаємо про ці малокомплектні школи. Ви знаєте, коли кажуть, що дитині прийдеться зрано вставати, їздити, це я розумію, це дійсно дуже складно. Але я думаю, ті, хто мешкає в Миколаєві або приїжджає в Миколаїв, ми з вами постійно бачимо в маршрутках у цих дітейчок з ранцями, ага, які стоять на зупинках в будь-яку погоду, які їздять в маршрутках, і у них немає спокійного місця, так як це в шкільних автобусах, де у кожної дитини, яку перевозять з одного села в інше, обов'язково є своє місце в автобусі, є пасок безпеки, і ці діти дійсно їздять і на навчання. Хто навчається в Миколаєві, діти долають і до 12 кілометрів, і при всьому тому не мають абсолютно ніяких умов для перевезення. Ну, нас це не лякає. Ми розуміємо, що портфелі так, забуваються. Ми все це розуміємо, це дійсно вирішують батьки, так само і там буде можливість для такого вирішення. І от уявіть собі, про що ми забуваємо? Ми забуваємо про те, що дитина повинна рости в соціумі. В малокомплектній школі, в більшості своїй, у дитини просто немає друзів, тому що немає дітей такого віку. От уявляєте він собі? Він один в класі. Да, він один в класі, і то він сидить вдома, тому що там індивідуальне навчання. Або їх двоє. Подобаються вони один одному, не подобаються, граються, не граються. Вже один від одного нікуди не дінуться. Але в більшості своїй ці діти змушені сидіти вдома і, вибачте, або ходити за худобою і на городі працювати, або просто телевізор дивитися, тому що інтернету, бібліотеки в більшості таких сіл теж вже немає. Коли дитина буде їздити до навчального закладу, де будуть класи, де будуть фахівці, де дитина зможе проходити медогляд, де вона буде займатися на спортивних майданчиках, де кожен предмет буде викладати фахівець, який має відповідний фах. Зрозуміло, що ця дитина отримує значно більше соціального досвіду, і ті кошти, які будуть витрачені на її навчання, вони дійсно будуть сприяти тому, що дитина отримає якісну освіту. І саме головне, після того, як вона закінчить школу, вона буде готова до життя в суспільстві. Чого, на жаль, ми не можемо гарантувати дитині, яка закінчила малокомплектну школу, тому що у неї просто немає досвіду спілкування з людьми, знаходження в суспільстві, ведення будь-яких переговорів, ну просто життєвого досвіду.
Що, от якщо виник такий страх перед цими опорними школами, що чим спонукався цей страх з боку батьків, зрозуміло, так? Це можна Так. пояснити, що дитині там буде далеко добиратися до школи, чи вона буде не на території свого населеного пункту. Це теж, ну, тут більше батьківські страхи, ніж дитячі. А що спонукає розповсюджувати ці плітки? Вибачте, але деколи самих працівників освіти. Ну, це переживання через те, що закриють навчальний заклад, і людина залишиться без роботи. Це Чи зрозуміло. буде так? Ні, зараз, коли ми говоримо, от буквально післязавтра буде проходити колегія, да, я буду ще раз говорити і наголошувати на те, що в плани про реорганізацію закладів освіти в першу чергу повинен бути покладений план працевлаштування тих працівників, які там працюють. Така система теж є, такі програми теж продумуються. Зрозуміло, що кожен район буде продумувати свої програми. Але більшість фахівців, вони будуть там збільшиться контингент учнів, зрозуміло, що знадобиться і І більше вчитель. і вчитель, який причому буде працювати за фахами, мати повне навантаження, а не часткове, так як там. От. Те, що стосується інших працівників, ну, в основному там не так багато працівників і працює. Ну, люди, можна зрозуміти, теж не хочуть їздити, звикли багато років, сподіваються, що в селі з'являться діти. Хоча це ж перспективний план, ви ж розумієте, завжди та ж сільрада, той же районний відділ освіти, він прекрасно знає ту статистику, Ситуацію. да, які перспективи будуть у цього села. Потім, ну скажімо, ми всі більшість консерватори і такі любимо вже, як воно устоялося, хай воно краще так Хай і буде. краще так, ніж по-новому, так? Так. Що стосується, хотілося б пару слів про професійні технічні училища. Тому що також нещодавно була буря і вона досі не вщухла. До кінця, так, тому що люди, які працюють у цій сфері, вони себе не відчувають твердо ногами на ґрунті, вони себе відчувають в такому підвішеному стані. Яка ситуація там? Чи на якому фінансуванні залишилися ці навчальні заклади в області, в нашій і обласному центрі? Чи прийняли їх всіх? І що буде далі? Ну, ситуація дійсно складна. Пункт 27 бюджетного кодексу підвів нас до того, що фінансування тих професійно-технічних навчальних закладів, які знаходяться в містах обласного значення, воно фінансування переходить саме в повноваження цих місць обласного значення. Таким чином, у нас минулого року з 30 професійно-технічних навчальних закладів 17 опинилися на фінансуванні 13 міста Миколаїв, 2 міста Вознесенськ і по одному місто Южноукраїнськ і місто Первомайськ. Дійсно, для бюджетів міст це достатньо складно, тому що це велика сума. Але тут же виникає розуміння того, що, напевно, не варто мати таку розгалужену систему, адже знов-таки вона не є якісною. І ми самі знаємо про те, наскільки, ну, яка сьогодні якість навчання. Як це організувати? Ситуація така ж сама, як і в школах. Через зменшення контингенту, величезні будівлі, недостатньо майстрів, недостатнє обладнання, воно в більшості свої застаріло, і тої робітничої субвенції на підготовку робітничих кадрів державної, яка була раніше, її просто не вистачало. Коли стало питання про оптимізацію, то скажіть, будь ласка, хто краще знає, які працівники йому знадобляться, от кваліфіковані працівники в недалекому майбутньому знадобляться, як ні люди, які мешкають в цій області. Зрозуміло, що місто в Миколаїві зразу зрозуміє, скільки кухарів потрібно для забезпечення його потреб, скільки слюсарів, скільки автозварювальників і такого іншого. Да, тут є певні ризики того, що сьогодні фінансування поки що в місті Миколаєві виділено на півроку, і через півроку буде передано, до речі, майно, бо раніше все майно закладів професійно-технічних навчальних закладів знаходилося на балансі держави, тобто це було державне майно. Зараз воно все передається на місцеві
бюджети, місцеве розпорядження. Це також треба утримувати. Це також треба утримувати. З іншого боку, при реорганізації це будуть нові будівлі, які вивільняться, в них можна буде робити дитячі садочки, в них можна буде робити заклади освіти іншого спрямування. Тобто місто, як головний розпорядник вже цього майна, буде думати, що краще зробити. Якийсь навчально-реабілітаційний центр, якийсь там розвивальний центр. Тобто те, що потрібно конкретно місту Миколаєву. В той же час продумується і те, що у нас є спеціальності, які, ну, наприклад, одна в Україні. Да? Ага. Так у нас є єгер, підготовка єгерів в місті Вознесенську. Ну, от скільки треба єгерів для Вознесенська, якщо врахувати той факт, що в Миколаївській області лише 4% всієї площі покрито лісом. Ну, не так багато. Єгерів. От. Скоріше за все, взагалі не скільки. Так само, як матрос-моторист в місті Миколаєві, так само, як бурильщик, знов-таки для міста Миколаєва. Тобто тут ще ведеться зараз процес, збираються дані про ці спеціальності в державі, і теж буде придумано механізм, взагалі, як їх фінансувати. Взагалі, для того, щоб якось втриматися на плаву, наскільки я пам'ятаю, у всіх професійно-технічних училищах намагалися створити таку спеціальність, як то кажуть, популярні, так? Так. Куди підуть. Так. І таких популярних спеціальностей і фахівців з цих популярних спеціальностей занадто багато вже. А роботи цим фахівцям у нас немає. Фактично. Ну, от про це і мова. Ми сьогодні співпрацюємо. У нас при департаменті освіти створена рада з модернізації професійно-технічних навчальних закладів, куди входять представники підприємств, керівники, які самі говорять нам, а скажіть, будь ласка, скільки нам їх потрібно, які спеціальності. Сьогодні центр зайнятості також ведеться облік, і ми завжди беремо дані, теж нам дуже цікаво, які спеціальності потрібні сьогодні саме в нашому місті. І повірте, їх не так мало. Їх не так мало, але дійсно підготовка йде, ну, не дуже серйозна. В той же час ми з вами пам'ятаємо, що ми аграрний на сьогодні край, і у нас дійсно дуже багато потрібно працівників аграрної сфери. Для міста Миколаєва аграрії конкретно не потрібно. Але ті, які в районі у нас професійно-технічні навчальні заклади, аграрний сектор потребує дійсно сьогодні кваліфікованих фахівців. Ну і наостанок про приємне, давайте трішечки піднімемо собі настрій. Зараз, я знаю, у нас обласний центр приймає гостей у зв'язку з чим і чому саме Миколаївщина. Ну, нам випала честь проведення 35-ї олімпіади знавців з німецької і французької мов. Це дуже почесно. Хочу сказати, що ми 10 років вже поспіль приймаємо дітей з усієї України, з усіх абсолютно областей, створюємо для них умови, показуємо свій рідний край, намагаємось розробити для них культурну програму таку, щоб вони не тільки змагалися під час олімпіади, або, повірте, писати ці завдання дуже складно. І до нас з'їхались також поважні члени журі з усієї України, це видатні науковці, яких знає не тільки вся країна, а вони відомі і за межами країни, вони також з'їхалися з усіх областей. Ну і ми намагаємось їм зробити все, щоб їм сподобалось у нас. Поки що ми славимося своєю гостинністю, ну, напевно, тому ми щорічно... Тому вже 10-й рік і приймаємо. Так. Це дуже приємно. І щодо року іноземної мови, зараз, який зараз триває, так, 16-й рік, і наскільки стало відомо, то чекає дуже цікава якась розвага на літо, або як це, цей рік втілюється в нашій області. У нас придумана, затверджена програма року англійської мови на Миколаївщині. Ми придумали дуже багато цікавих проєктів. Ну, один із таких проєктів – це переклад іноземною мовою, англійською мовою, віршів Тараса Шевченка, наших видатних літераторів.
краян, які цього року у нас більше 25 ювілярів цього року, і окрім того, що у нас рік англійської мови, у нас ще і рік краян, письменників, ювілярів, ті, які народилися або мешкали на території Миколаївської області. І тому ми так поєднали ці роки з тим, щоб і свою літературу знали, і іноземну мову вчили. Ну, а на літа хочу сказати, що продумана ціла система щодо залучення волонтерів, носіїв мови до роботи в літніх дитячих таборах, відпочинку, де вони зможуть не тільки і самі відпочивати, гратися з нашими дітьми, а ще і активно спілкуватися з ними іноземною мовою. Причому зрозуміло, що це буде в кожному таборі? Ну, це в більшості таборів буде, так. Да. Ну, нам фундації, американські фундації надають таку можливість, повністю все спонсують, тому будемо сподіватися, що вони не тільки будуть спілкуватися, там ще у них велика культурна програма, яку вони також будуть проводити, ставити вистави, проводити різноманітні акції, співати, вивчати культуру англомовних країн з тим, щоб дітям подобалося, і щоб вони не тільки відпочивали, а все ж таки і навчалися. Дякую за інформацію. Сподіваюся, що всі ваші плани здійсняться. І головне, щоб було добре дітям при цьому. Я думаю, це єдина мета нашого з вами спілкування. Дякую за надану інформацію. Я нагадую, що сьогодні з нами в студії працювала Алла Борисівна Веліховська, директор департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Сподіваюся, і впевнена, що це не остання зустріч, і саме по вівторках ви можете дізнатися, чим живе освіта Миколаївщини в наших ефірах. І наразі прощаюся з вами, до побачення, залишайтеся на нашому каналі.